У рідне село родина Віталія Лебедина повернулася рік тому, у вересні. Щойно підрозділи ЗСУ звільнили руські тишки. Інакше, як шоком побачене, назвати не може, згадує чоловік. Адже ані дім, ані господарчі прибудови не пережили російського вторгнення. Лише воронок від влучань ворожих снарядів на подвір'ї Лебедин нарахував тоді понад два десятки. Росіяни зруйнували геть усе, що кілька поколінь родини наживало власною важкою працею. Повний ремонт був, потолочки натяжні. ФСБшники в апрелі місяці приходили сюди, перевіряли, ото сина роздівали, іскали там наколки ж. Ну і зайшли, говорять, неужели так люди вміють жити? Ну то вміємо. Ото так. Ну і зробили, от помогли, освободили нас. Освободили від всього. Разом із будинком росіяни звільнили родину і від поголів'я домашньої худоби. До війни вони вирощували коров і свиней. Щоправда, говорить пан Віталій, корів ще якось дивом встигли віддати перекупникам, хоча й за безцінь. А от свинок російським снарядом просто порвало на шмаття. Прибігає сусід, говорить, там у тебе сарайчика, де свині нету. Ну, прийшов з чотирьох свиней, штук дев'ять, мабуть, получилось. Тут на огороді, де собачка, зараз там приход був хороший, такий метра три яма, так я туди от похоронив. Загалом усе, що було доглянутим подвір'ям та охайною хатою, перетворилося на руїну із купами обгорілого мотлоху. Аби його просто вивезти геть, каже Віталій Лебедин, знадобилося 13 рейсів великої вантажівки. Та й то не все. Розбита цегла й досі залишається на подвір'ї. Вистачить ще на кілька вантажівок, впевнений господар. А ще він абсолютно впевнений у тому, що хату відбудує. І вона буде кращою, ніж була. Це моє, мені батьки відставили. Він з 74-го року стояв. Повністю. Я ж говорю, зайдіть, подивіться в дім, що ми вже зробили. Ми поли перелили, тут же ж поли були дерев'яні. Ми залили поли, перегородки поставили. Зараз от дом горів, проблема яка? Звістковий кирпич, і він паутиною, знаєте, весь покритий. От прийшлося знімати ряди, зараз хочу армопояс пролити і буду кришу ставити. Нині справа просувається швидше, каже пан Віталій, адже раніше усе доводилося робити вручну. Інструменти можна було вмикати тільки за умови роботи не дуже потужного та витривалого генератора. Зараз у розетках вже з'явився струм. Представьте, тут скільки всього болгарка, от мені прийшлося двері випілювати, или я установку ту включав, він слабенький, большую не тягне. А зараз все, пішов. Сейчас вон паркеточку купили, наверх залезли, переносочку, джук, уже пойдет. Так что все чудно, жизнь налаживается. Щоправда, зараз до електромережі підключили поки лише зо 200 абонентів. Бригади вулицями села просуваються дуже повільно. Лінії тут було зруйновано майже вщент. Складність полягає в тому, що дуже велика мінна небезпека, дуже все заросло. Потребує час для відчищення траси ЛЕП. Бувають небезпечні ситуації, ті ж самі міни пелюстка, не розірвавшися снаряди. Теж буває, буває всяке. Працювати енергетики починають лише після того, як ділянку обстежать сапери та познімають усі вибухові пастки, що позалишали росіяни, а також знешкодять нерозірвані боєприпаси. Роботи вистачає й самим енергетикам. Вони кажуть, тут реконструювати просто нема чого. Рівень руйнування ліній сягає 80, а то й 100%. Тож усе фактично будують заново з нуля. На даний момент ми поміняли півтора кіло кілометра провіда. Наступний місяць теж такі плани, поміняли 60 опор, на наступний місяць теж такі плани. Кожен день підключаємо 5-10 споживачів. Одночасно із тим, як світло повертається на вулиці села, сюди повертаються і люди. Спочатку ті, чий будинок хоча б не був зруйнований повністю. Адже цілих будинків тут, у руських тишках, якими проходила лінія зіткнення, майже не залишилося. Подекуди цілі вулиці в результаті запеклих боїв перетворилися на руїну. А тепер ця руїна поступово оживає. Десь на подвір'ї вже лежить купа новенької цегли, десь вже привезли шифер, а звідкись лунає стукіт молотка та дзижчання бензопили.